В Україні відбулась хвилина мовчання в пам'ять про жертви трагедії в Бабиному Яру. Саме 29 вересня 41-го року на заклик німецької окупаційної влади зібратися на Лук'янівській площі відгукнулися тисячі євреїв, які не знали, куди їх везуть і навіщо. Тільки упродовж двох днів, 29 і 30 вересня, в Бабиному Яру стратили понад 33 тисячі людей. Жахіття тривали до серпня 43-го року. Окрім євреїв, тут розстрілювали ромів, борців українського національного сп. Противу та червоноармійців загалом упродовж двох років тут розстріляли до 150 тисяч людей. Сьогодні у Бабиному яру протягом дня відбуваються жалобні заходи.